А ми вже на нашій кухні, недільний сніданок триває. Аліса Іванівна в такій дружній компанії, зараз все-все швиденько приготуємо, так? Так, звичайно. А готуємо ми сьогодні омлет по-європейськи. Що для цього потрібно? Для цього треба нам, звичайно, яйця, молоко, це є такий стандартний рецепт, так? І до європейського омлету додається сир, шинка і овочі. Це може бути помідор, перець салатний, зелена цибуля та зелень. Звичайно, воно все це суміш буде заправлятися сіллю, перцем за смаком. Можна приправи додавати. Зараз треба нам підготувати, натерти сир. Хто буде терти сир? Будь ласка, на великий натирайте сир. Далі нарізати шиночку. Шинку хто буде різати, хто вміє працювати з ножем, будь ласка, підходьте до робочого місця. Берете ніж і нарізуєте шиночку. Шинку нарізуємо кубиками. Спочатку ми нарізаємо на пластинки, такі 0,5-0,7 мм. Так? І потім їх треба буде перерізати. Можна таку буде, щоб вам було зручніше, щоб ви не порізали руки, так? І потім нарізуємо на такі брусочки. І ці брусочки будемо з вами перерізувати на кубики, добре? Добре. Таким чином. Зможете? Ви мамі вдома допомагаєте? Так. З ножем працювали? Так. Будь ласка, ріжте. Так, дітки, нам треба буде ще з вами взяти перець. Розріжемо його на дві половини, тому що вони дуже такі великі і здорові. Навіть до цього омлету по-європейськи можна додавати будь-які овочі або будь-які продукти, які у вас є вдома. Європейська страва, і вона якби собі поєднує декілька народів. Так, і одні полюбляють більше сиром тільки омлет, одні полюбляють шинкою або грибами, рибою, тобто дуже багато є таких уподобань для людей, які хто що полюбляє. Ми з вами будемо готувати стандартний рецепт і такі використовувати продукти. Перець беремо, можна брати різних кольорів, для того, щоб у нас омлет вийшов дуже такий гарний і такий кольоровий. Да, да, він буде дуже привабливий і, звичайно, я думаю, буде дуже смачний. Приготуємо смачний з вами омлет, дітки. Так, поріжемо перець, зачистимо його, щоб було потім зручніше нам його нарізати. Дітки, у вас там все нормально? Так. Так. Сир слухається добре. Вас? Так, сир мені підкорюється. Підкорюється, дуже добре. Так, шинка у нас вже майже нарізана. Помідори у нас так само будуть теж використовуватись. Ми їх розріжемо навпіл. І виріжемо частину таку, яка нам не потрібна буде при підготовці цієї сировини. Так, звичайно, омлети дуже смачні, вони дуже корисні. Кожна дитина повинна вживати яєчні продукти, але деякі дітки не полюбляють то жовток, то білок. Тому можна матусям порекомендувати цю страву готувати тако, як чарівниця. І подавати для діток, вони не зрозуміють, що це відбувається. Ми зараз вам приготуємо такий великий пиріг, так? Гарний і смачний. Слідуючий момент, нам треба нарізати перець кубиком теж. Так, на такі пластинки нарізувати. Ще одна господиня руку тягне. Будь ласка. Поставте їм вдвох. Спробуйте. Там дощечку, Аліса Іванівна. Так, зараз, зараз. Підійдіть до мене, я вам вже нарізала на такі пластинки. Тепер їх треба буде перерізати тако на такі квадратики, добре? Давайте. Так. Майже були б всі однакові. Обережно, обережно, не спішіть. Будь ласка, дивіться, нам треба буде для нашого омлету змастити форму, щоб ви були зайняті, тако змащуйте форму, така, щоб вона була з різних боків, тако рівномірно змащена, добре? Тако змащуйте обережно тільки. Так, давайте так по поверхні. Так, будь ласка, з іншого, з одного боку і з іншого. Справа в тому, що омлета треба заливати у форму змащену олією, можна вершковим маслом. Це олія? Так, да, це звичайна олія. З'єднана з вершковим маслом розтопленим. І щоб він краще відставав від форми, треба присипати буде форму борошном. І тоді омлет буде гарно вийматися з форми. Дайте ми попрацюємо. Дітям, да? Добре. Присипай. То Маша з Дашою вже засумували, так?
Чому це? Так, показуйте нам, як це робиться. А ну, Дашуня. Дивись, нам дали роботу, нарешті. Ми дочекалися. Беріть за цими активними хлопцями ми не встигаємо. Беріть борошно так потрошечки, тако присипайте по стіночкам, по поверхню, тако крутити формочку, так треба, розумієте, і присипати. Так, помідори теж можна сипати. Даша, бери, присипай. О, ми знайшли собі роботу. Овочі з вами зараз з'єднаємо в одному посуді. Обережно тільки, так? Тут великі шматки. Тут приїхав ревізор, перевіряє, як ви нарізали. Так. Як нарізали, так і будете їсти. Ви ж для себе готуєте, так, дітки? Так, для себе. Для своїх матусь і для нас, так. А серветки є? Приймайте все рушничок. Витирайте ручки. Ой, там вже пів форми засипано борошно. Омлет туди не поміститься тепер. Дітки, хватить вже борошно сипати. Ми так рвалися до роботи, що просто не можемо не працювати. Зараз ми приберемо з вами стіл, да, робочу поверхню, і будемо нарізувати зелень з вами. Ось от зелена цибуля. Можна я наріжу? Можна? Я хотіла нарізати. Можна я наріжу? Ви давайте по черзі. Можете... І Маша хоче різати. Можна. Маша хоче різати. Нам немає, що робити на кухні. Діти зараз взагалі, самі... нам треба піти, дітки, вони знаєте, самі я... приготують, самі все розкажуть і самі все з'їдять. Для того, щоб надати омлету нашу запаху такого запашного, треба ще нарізати нам зелень. Так, дуже, Маша, так, Маша і собі хвостики, нарешті так, зайві. Добилася і роботи. Зелень так само нарізається, почекайте трошечки, зелень так само нарізається дуже дрібно, щоб у нас такі великі шматки не були у нас в нашій страві. Отаку ріжемо такими великими шматочками, добре? І Діма теж буде різати. Ти вмієш різати? Так. Так, будь ласка, давайте з вами, вам теж дамо роботу. Подрібніше, дрібніше нарізайте зелень. В зелені дуже багато вітаміну С, амінокислот. Тому треба діткам дуже багато їсти, так, дітки, щоб були здорові всі. Слідуюча наша дія, це треба розбити яйця. Яйця оброблені. Дивіться, дітки, тако тримаємо яйце, ножем сильно ударяємо, розбиваємо його посередині і розкриваємо таким чином. Добре? Можна своїм способом. У вас, ну так не можна бити об посуд, тому що при розбиванні може шкаралупа потрапити до загальної маси. Будь ласка, сипте сюди шкаралупи. Тому я вам пропоную зробити так, як це роблять кухарі справжні. Оцею стороною тупою ножа б'ється посередині, тако сильно. Тако, сильно. І розкривається яйце. Так, посередині, молодці. Молодець. Ще ні? Ще. Ще. Може ми з вами відпочинемо? Діти так справляються собі. Тепер ложиш ножик, береш до пластика. Так. Так і зробимо. Молодці. Я розумію. Витирайте ручки. Слідуюча у нас операція до кожного яйця. Скільки у нас є яєць, діти, було? Хто знає? Можна порахувати по жовткам. 8 яєць у нас було з вами за рецептурою. Тепер до кожного яйця треба влити по 1 столові ложки молока. Візьміть, будь ласка, скляночку. І давайте разом будемо рахувати 8 столових ложок. Ну давайте так будемо додавати, хто ближче стоїть, да, або по черзі, як ви хочете. До цієї маси. Молодці, дітки. Обережно.
8. Так, молодці, дітки. Кладіть ложку. Тепер до цієї маси треба додати сіль, перець, спеції за смаком. Сіль, будь ласка, давайте, хто буде додавати. Я. Так, на кінчики ложки невелику кількість, розумієте, так? Далі спеції треба буде насипати. Це дуже багато, так, давайте будемо. Краще страву досолити вже на столі, добре, чим потім ви будете їсти несмачну страву. Так, сіль ми додали. Тепер можна додати спеції теж так на кінчику ложки. Будь ласка. Я теж хочу. Ось, будемо перець зараз додавати. Так. І трошечки додамо перець. Давайте зайву масу будемо прибирати. Давайте я вам допоможу. Так, ложечкою таку, теж на краєчки ложечки, будь ласка. Стіл поїхав. Не впирайтеся в стіл, дітки. Бо зараз стіл будемо ловити. Так, додаємо. Молодці. Тепер слідуюча операція. Нам треба збити цю суміш. Будь ласка, підходьте до нас зі своїм венчиком. Та спочатку розіб'ємо всі жовточки таким чином, так? І потім цю суміш зіб'ємо до появи піни. Дуже щільно збивати цю суміш не можна і довго, тому що вона вже буде схожа на гоголь-моголь, так? А нам треба омлетна маса. Будь ласка, збивайте її. Духовку включаємо на температуру 200 градусів для того, щоб вона вже була прогріта. Омлетна маса повинна ставитися в гарячу духовку. Омлетна маса взбивається. Збивається інтенсивними рухами, щоб на поверхні з'явилася піна. Отаким чином збивається омлетна маса, бачите? Давай. І вже пішли вже такі бульбашки, бачите? Для чого ми з вами збиваємо цю омлетну масу? Щоб вона при випіканні, запіканні мала такий великий об'єм. Вона була пухка і омлет у нас був дуже гарний. Давайте, я вам допоможу. Дивіться, з'явилася на поверхні піна? Так. Так, вже наша маса готова. Тепер ми можемо тут додавати всі наші інгредієнти, які ми з вами підготували. Всипайте всю цю масу. Всипайте, так, всипайте, обережно, обережно тільки, так. Відходіть. Так, молодці. Сир пойдет. Сир. Поставайте форму. Так, ставте на додатковий посуд. Прибирайте тарілки зі столу. Так, тепер цю суміш ми з вами перемішуємо тако обережно. І наливаємо в нашу підготовлену форму, яку ми з вами змастили олією і посипали борошном. Для чого ми з вами борошном посипали форму, пам'ятаєте? Щоб вона відклеїлася. Щоб після випікання, так? Щоб наш омлет гарно вийшов з форми. Молодці, давайте я вам ще допоможу трошки. Ми збираємо всі інгредієнти, які потрапили на края. Так, перемішали, з'єднали, вони розподілилися рівномірно. І тепер цю омлетну масу ми з вами виливаємо у форму. Форма повинна наповнюватись на 3/4 висоти, тому що під час випікання вона буде ще збільшуватись в об'ємі і буде якраз заповнювати повну форму. Так. Розрівняли нашу масу. Да, у нас дуже багато таких інгредієнтів, вони трошки великі вийшли. І тепер готову масу ми ставимо з вами запікати. Нашу розігріту духовку ставимо. Температура 200 градусів, приблизно на 25-20 хвилин. Дякую, дітки, вам за роботу. Будемо чекати. Дітки, подивіться, будь ласка, що ми з вами приготували, який у нас гарний омлет вийшов. І перед подаванням його треба змастити вершковим маслом. Будь ласка, давайте змащите. А ми поки що з вами приготуємо тарілочки, так? Давайте розкладемо тарілочки, куди ми будемо з вами роздавати всім омлет, так? Роздавайте всім тарілочки, щоб вистачило, так? Молодці, змастили вершковим маслом омлет. Тепер кетчуп. Тепер давайте ми з вами його наріжемо на порції, так, щоб кожному досталося. Скільки нас з вами є? Дуже багато. Дуже багато, так?
Ну, ми з вами поділимось, так, якщо нам щось не вистачить, добре, бо ми з вами дружні. Дружна команда, так, дітки? Ми з вами всі сьогодні старалися, готували. Ми зараз його наріжемо на порції і будемо всіх пригощати. А вілочки 9-10. А ти чого? Та кусочком. Подивіться, будь ласка, далі. Це палички, ми зараз з вами будемо шлами чарівниці і будемо з вами ще малювати на тарілках. Ви любите малювати? Так. Так, дивіться, ми спочатку з вами покладемо на тарілочку зелений лист, так? І будемо далі укладати наш запечений омлет, так? Таким чином покласти, так? Всі розклали на тарілочках. Давайте я вам допоможу. Його прямо зараз можна їсти? Ні, ще не можна їсти. Ми зараз з вами ще будемо прикрашати. Поки, так, він трошечки простине, ми з вами його прикрашимо. Ще я зараз вам покажу, яким чином. Давайте подвинемо тарілочки. Це не моя тарілочка. Ну, добре. Ми дівчатам будемо теж давати, так же? Всі ж готували з вами. Тому всі будемо пригощати. Хай тут поки полежать, добре? Я зараз вам розкладу всі. Так, дивіться, листочок треба вкладати таким чином, щоб він не виступав на краї тарілки. І було дуже гарно. Так. На тарілочках. Так, давайте тарілочки. У кого вже є? Омлет, так, і вам, звичайно. Так, це ваша. І будемо прикрашати. І ще тарілочки малювати гарненькими крапочками. Я зараз покажу, як. У нас є з вами кетчуп для діток. Подивіться, яким чином. Дивіться, ми з вами кладемо всі зайві речі. Поставимо краплинки на тарілочки. Отаким чином. Зараз поставимо. Обережно тільки. Бачите, бо він може... Обережно, будуть великі краплинки і буде вже негарна страва виглядати. Таким, бачите, обережно. Так, по черзі помайте один одному, проставте краплинки. Ви зможете самі? Так, обережно тільки, молодці. Так. Дуже правильно. Виконане завдання, молодець. Видно, що дитина працює вдома, так? Слідуючий момент. Зараз ми з майонеза зріжемо краєчок і поставимо ще зверху краплинки. Ви майонез їсте? Yes. Так. Так. Дивіться, посередині у краплинки, де ми з вами робили кетчуп, ми з вами поставимо ще такі цяточки біленькі з майонеза. Ставте, будь ласка. Так, молодець. Тепер давайте далі. Дітки будуть так робити теж краплинки, да, собі? Ставте, ставте, так не бійтеся. Притискуйте. Молодці. Вам допомагати? Давайте, дайте, як вийду. Допоможу діткам поставити краплинки. Не бійтеся, натискуйте отако, щоб поступала мене. Бачите, тако? Молодець. Так. Молодець. Тепер ви. Натискуйте. Притискуємо, так? Такі краплиночки будемо робити з вами. Так. Тепер у нас з вами є такі чарівні палички, так? Дивіться, тримаємо ту паличку. Будемо робити такі квіточки. Дивіться, такі розеточки, такі зірочки. Розмішаємо трошки майонез, щоб він був такий більш розчинений. Можна зробити такі гарненькі квіточки. Зробите далі? Будь ласка, зробіть. Давайте я вам роздам палички такі, будь ласка. Тримайте. Так. І малюємо. Ви любите малювати? О, ви вже сильно його не розмазуєте, да, так, молодці, да. Отако, розкривайте його. О, бачите, як воно малюється в різні боки. Такі, бачите, розетки будуть у нас гарні. Кожного малюнок буде окремий, да, свій. Так, поки омлет простих, ми з вами намалювали такі малюночки. Омлет ще можна перекрашати зеленню, окропом чи петрушкою, хто що полюбляє більше.
такими гілочками. Я зробила. Ти зробила вже? Молодець. Давайте палички сюди, щоб вони вам не заважали, так? Далі працювати. Зеленю будемо прикрашати з вами? Так. Гілочку. Мені не треба. Не треба, так? Вам так, значить, отако виставляємо всі, щоб побачили, які ми з вами готували омлети. Будь ласка, тримайте зелень, можна прикрасити, тако поряд покласти коло ваших зірочок. Ви будете брати так. Зелень? Тримайте. Або можете обрати собі петрушку або зелень. Такі невеликі гілочки кладіть, щоб було дуже гарненько. Ось такий гарний запашний омлет у нас вийшов. Діти, вам подобається те, що ви зробили? Дуже. Так. Дуже, і вже хочеться посмакувати.